Девід Бекхем на півроку залишився без водійських прав. Посвідчення футболіста позбавив лондонський суд. Колишнього капітана англійської збірної упіймали на розмові по телефону за кермом. А таке у Британії суворо заборонено. За цю провину суд додав Бекхему 6 штрафних балів до вже нарахованих 6 за інші порушення правил дорожнього руху та заборонив сідати за кермо протягом 6 місяців.